Здрасте. У нас на канале продолжается рубрика «Болгарка мастер». Данный труп у нас есть. Труп. Я здесь служил и отслужил. У нас есть величезный износ шестерні пари. Величайший износ. Тупо зуби. Износ. Износ ще покажу. Окремо. Зараз знайду. Просто уявіть собі соотношення. Це нова деталь. Ця шестерня нова. Ця стара. Це теж нова. Ця шестерня в мене закатилась за стіл. Зараз її мені просто впадло доставати. Будемо зараз збирати. Тут є одна проблема. Зараз я одіну цю шестерню на вал болгарки і подивимося, як вона лютить. Валик. Тут ще одна, я обнаружив причину, я не знаю, може воно так має бути, може ні. Ширина посадочного гнізда для шпонки 3 мм. Шпонка у нас міліметрів 2,9. Так. Якщо я розставляю шпонку вал, надіваю прямо валик, отю кажу, на вал шестерню, і шестерню у нас робить от таку. Є люфт. Я не знаю, чи то добре, ну, мені кажеться, що то не має так бути. Як нова, так і стара. Отак. Я не знаю. Чого так? Чи то так має бути, чи не має бути? Без поняття. Якщо що, хтось компонент не напише. І так, для того, щоб мені прийшлося. Так, такий я валик, де не можу стати. Я покажу його розмір. Ну, даний валик я не можу ніде достати. На Болгарку Ейнфінс 2550. Для того, щоб купити шестерню пару, прийшлося розібрати цю болгарку або углову шліф-машину. Неважно. Прийшлося все розібрати. Без відео. Зараз, да, мої рекомендації, я, грубо кажучи, розбирав її мандальним способом, залізним молотком. І так, у нас отак цей якор стоїть в головці, напряжено, у почивнику сидить. То і великі болгарки мають тут цю планку, вона фіксує, а тут ні, тут треба брати просто грізіну киянку. Киянку, ну не молотком, а я просто, у мене не було киянки під рукою, у той час треба було мені для того, щоб мені подобрати шестер, щоб її зняти, тому що не виходить її отсюди достати, І прийшлося просто молотком побити і бити отсюди. Просто як воно так є, і сюди б'єте. Три удари і воно злізає. І так. Так. Переступаємо до зборки. Так, починаємо збирати головку. Потім якось вставимо просто. Так, для того, щоб цю поставити цей якор на місце, цей шестерні. От ця шестерня. Ця маленька шестерня. Треба випресувати сюди підшипник. Так що, можемо його назад, інакше забрати ніяк не можна. І так, приступаю.
have to do is get some good grass and roll it every day for 600 years. Якоря і також там щоткам просто прийшла вже жопа, тож треба все міняти. А, їда, кстати. Собирав болгарку перший раз, і да, в мене обнаружились три лишніх запчасті. Одна шайба, яка фіксує підшипник якоря, і два вінтика. Я його собрав, воно робить прекрасно, нормально. Мені кажеться, твої лишні запчасті. Там конструктивно його там не треба. На даний момент ремонт даної болгарки головою шліфмашини закінчений. Шліфмашинка зібрана, все працює, але серія болгарка майстер буде продовжуватися, так її ще треба робити, треба міняти підшипник. Підшипник один, другий, треба міняти підшипник, треба міняти щотки і все. На жаль, нема відео, як вона робила до цього, зараз такий звук. Перед
передаву привіт Бензомастер і всім пока. Ну, пустіше сонячного Закарпаття.